У Мексиці заарештували членів жорстокого кримінального угруповання. Слідчі нарахували, що бандити викрали та вбили за один день щонайменше 12 людей – усі жінки та діти. Резонансний злочин стався у середині травня. Серед затриманих є й працівники поліції, котрих теж підозрюють у причетності до вбивств. За попередньою версією, криваві розбірки – це перерозподіл сфер впливу у мексиканському кримінальному світі. Кримінальній поліції вдалося затримати бандитів завдяки злагодженій співпраці наших підрозділів у різних регіонах країни, де ми маємо своїх інформаторів. Все відбулося блискавично. Також вилучили наркотики та зброю.